Сесія першого Одеського обласного совету починається дуже весело. Щоправда, веселощів замало. Сесія Одеської обласної ради нового скликання так і не розпочалась. Група депутатів трьох політичних сил заблокували трибуну облради через те, що територіальна виборча комісія не зареєструвала 9 представників партії «За майбутнє». У блокаді взяли участь представники партії «За майбутнє», а на допомогу їм прийшли депутати з партії ОПЗЖ та Шарія. Те, що зараз не реєструють якихось конкретних депутатів і не дають їм почати працювати, це незаконно. Комісія саботирує і нет у них желания собираться і регіструвати наших депутатів, які законно набрали голоса в області. Провину за зволікання з реєстрацією депутатів блокувальники трибуни поклали на партію «Слуга народу», яка нібито намагається таким чином обрати свою людину на посаду спікера облради. Група блокувальників заявила, що сесія не розпочнеться, доки Тервиборчком не зареєструє депутатами облради всіх обраних кандидатів. Должно присутствовать кворум из 10 человек. Сейчас, по нашим данным, в здании находятся эти 10 человек, но где-то они потерялись почему-то, их не могут найти. Также отсутствует голова комиссии. Пізніше з'ясувалося, що заяву на реєстрацію представники партії «За майбутнє» подали в останній момент – за день до сесії. А це означає, що комісія має право розглядати їх заяви протягом 5 днів. Що це? Просьба, бажання зелених силового захвату власті. Ми це зробити не будемо. Правка закону ТВК має 5 днів. Ви самі порушуєте законодавство. Поки блокувальники трибуни не давали розпочати сесію, тим часом Олександр Ахмеров у самій залі почав зачитувати порядок денний всупереч крикам та протестам. Олександр Олександрович, ви не маєте права це читати! Це позор для України і Одеської області! Згодом чинний глава облради Сергій Паращенко запропонував керівникам фракцій пройти в кабінет голови облдержадміністрації. Однак досягти консенсусу так і не вдалось. Після недовгого перемир'я бійки поновилися. Депутати спробували проголосувати за перенесення сесії на 5 днів, але замість цього просто почали роздавати тимчасове посвідчення депутата в коридорі по-тихому, порушуючи правила і регламент. Після довгих переговорів і суперечок вдалося провести реєстрацію депутатів і видати їм тимчасові посвідчення. Незважаючи на те, що кандидат в депутати від партії Шарія порвала листок реєстрації депутатів. У будівлі продовжує знаходитись поліція і Нацгвардія. Сесія Одеської обласної ради нового скликання так і не розпочалась. Бійки та суперечки тривали до ночі.